Які українські наративи ми маємо поширювати на окуповані території? Які маркери української ідентичності ми маємо просувати на окуповані території? Яким буде місце Криму в повоєнній Україні і якою має бути політика щодо корінних народів? Про це все ми будемо говорити в цьому випуску відеоподкасту «А що про Крим» з нашим гостем, політологом Олегом Саакяном. Пане Олеже, привіт! Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Мої вітання. Також радий бачити, чути і бути присутнім. Взаємно. Перше питання у мене до вас одразу про нашого ворога, бо я певний, що нашого ворога ми маємо вивчати. Я знайшов вашу статтю початку повномасштабної фази війни 2022 року під назвою «Рашизм – це косплей фашизму та нацизму». В ній ви зауважили, що на відміну навіть від фашизму і від нацизму і того самого комунізму, рашизм, та ідеологія, яка в сучасній Російській Федерації, вона не пропонує моделі майбутнього, а будується виключно на перемогах минулого. Мені цікаво, чому саме так у них там відбувається, чому вони такі аутофаги? Так, цією тезою через 1,5 роки від виходу статті я повністю на ній же залишаюся, тому що російський рашизм – це така собі китайська підробка на тоталітарні ідеології ХХ століття. Вони дійсно були продуктами певних картин світу, певного уявлення про майбутнє. Тобто у комунізму, у большевізму була ідея про певний ідеальний світ, де всі рівні народи, стираються всі будь-які можливі відмінності, є там ідеальне правління. Коротше, майже ідеальна платонівська держава, яка, власне, і лежить в основі цього комуністичного раю. І до неї прямують. І, відповідно, все інше виправдовується прямуванням до цього. І червоний терор для того, щоб провести модернізацію. Нацистський режим так само мав ідеальну картину світу. І, відповідно, все, що відбувалося, воно виправдовувалося цією картиною світу. Фашизм так само мав ідеальну модель суспільства, побудови тощо. А рашизм не має цього майбутнього. Це ідеологія з головою на 180 градусів назад. Це ідеологія про «можем повторити», про «діди воюваль», про якісь ефемерні картинки якогось чудового минулого, яке було. Ця ідеологія, вона така собі китайська підробка на ці нацизми, ізми ХХ століття. Чому так відбувається? Тому що ми спостерігаємо зараз фактично мімікрію російського імперіалізму, який лежить в основі. Це мікс російського імперіалізму, або там шовінізму, як завгодно можна назвати, російської специфічної форми імперіалізму, большевізму, того досвіду, який є. Взяти методики, методички, досвід інших тоталітарних ідеологій ХХ століття. І все це змікшовано разом, тому що, направду, ми бачимо закат імперії. Російська держава, побудована по лекалам імперії, вона загибається на наших обличчях. Вона втрачає свою вітальність, вона втрачає свій сенс існування, і в тих формах, в яких вона є, вона не може далі існувати. І тому вона чіпляється за образи минулого і виправдовує, чому потрібно залишитись у вчорашньому дні. Чому потрібно максимально вигальмувати час і зупинити будь-який прогрес. Бажано і всіх інших затягнути туди. Не дати можливості жити в сьогоднішньому дні, не дай Боже дивитися в завтрашній день, а краще зупинитися в вчорашньому і всіх туди повернути. Право сили замість сили права. Кордони до розпаду Радянського Союзу, ніж сьогоднішнє. Не гонка інновацій, а гонка сили. Шантаж енергетичний, а не змагання в добробуті. І це походить від декількох основ, які лежать в самому рашизмі, і вони мімікрують і переходять вже давним-давно в Росії, в русський мір в широкому сенсі. Це декілька домінант. Перша домінанта – це про примат насилля. Вся ця ідеологія і вся, відповідно, ієрархічність в цій культурі, вона будується на насиллі. Хто сильніший, той правий. По-друге, на ідеї про маленьку людину. Я маленький человек, я ничего не решаю.
Це те, що вони, до речі, за допомогою літературних всіх цих творів ж впроваджували. А я зараз і говорю про колективного Толстоєвського. Це не вчора народилося. Це... Я думаю, ми, до речі, і ви, і я, як люди, які виросли на нині окупованих територіях і вивчали російську літературу, це на собі точно відчули. Так, просто давайте згадаємо, а чому нас вчить історія про Герасима і про Муму? Це такий собі Павлік Морозов свого часу. Той родину здав через ідеологію, а тут дворянка сказала, і він громіла, бере і топить єдиного свого друга. Єдину віддушину в житті, бо йому начальство так сказало. Угу. І в голову не приходить, що можна піти, можна втікти, можна взяти зрештою і збунтуватися, можна просто утопити дворянку, а не єдиного свого друга. Ні? Він іде і покірно це робить. Взагалі, російська література, вона попереджає стосовно того, з ким ми маємо справу. Російська література писалася про росіян. І на Заході дуже часто забувають, що ми живемо в одному світі не з людьми, які писали ці книги. Їх давно нема. А ми живемо з персонажами цих книг, яких вони описували, попереджали стосовно яких, які показували, коперсалися. Оця загадкова російська душа – це про що? Це давайте розберемося, а чому злочинець пішов на цей злочин? Жити в психоаналізі, криміналістичному психоаналізі, я думаю, що це не той ідеальний світ, в якому я хотів би бути. А російська література, вона про це фактично. Та її велика частина, вона змагалася в своїй майстерності логотехнічній, тобто майстерності слова, демонструючи Заходу, що в Росії також є майстри слова. Але при цьому, працюючи з цим матеріалом і демонструючи у цих росіян, андрофагів, як нас ще Геродот попереджав, і демонструючи, дивіться, ось вона, оця глибинна Росія. Да, звісно, за цим є фасад, який збудований ідеологічно. Частина з цих же і великих російських митців, вони працювали цензорами, вони працювали пропагандистами свого часу, Пушкін, Соловйов свого часу, чи, не знаю навіть з ким там порівняти, можна порівняти з Ернстом, можливо, навіть, а не з Соловйовим, тому що все-таки цензором був царським. А є і пропагандистські замовлення, які інші виконували, не тільки Пушкін. І це формувало таку фасадну Росію з Большим театром, Толстоєвським, гуманізмом, імперським лоском, всім іншим, за фасадом якої в реальності Росія була інакша і залишається інакшою. І зараз російсько-українською війною цей фасад, він обвалюється. І світ починає бачити справжню Росію, ізнаночну Росію, яку ховали за оцим з Буратіна, пам'ятаємо, цей холст висів з котлом, який прикривав собою цілий світ за ним. І здавалося, що там нічого нема. Цей фасад Большого театру і всього іншого. І третя домінанта до привата насилля, до ідеї про маленьку людину – це ідея виключності. Це ідея про велику руську культуру. Так, на відміну від німецького нацизму, це не про ідея про велич однієї раси. Так, на відміну від большевізму, це не ідея про велич одного класу робітничого. Але це велич про одну культуру. Якщо є велика культура, то це означає, що є якісь маленькі культури, невеличкі, недорозвинуті, меншовартісні, тому що великість тут же не про большая культура, а про великість як означення, що це щось знакове і значиме, а є тоді незначиме культури, якісь інакші. Чому? До речі, вибачте, я вас переб'ю. Про ці маленькі культури я зараз згадую. Я не пам'ятаю вже, хто це написав. Хаджі Мурат, ці всі записки про Кавказ, умовно кажучи. Угу. Там же ж кавказькі народи, вони взагалі як ті дикуни, яким принесли цю цивілізацію. Хоча наслідки російсько-кавказьких воєн, вони відомі. Вказують зворотні. Звісно, можна називати вірмен хачами, але вірменська нація має під собою, як мінімум, ряд тисячоліть глибше, ніж росіяни. Можна грузинів називати гризунами або чурками, ким завгодно. Можна татар так само. Можна в анекдотах обсміювати чукч, ескімосів. Можна мордву використовувати як означення якоїсь недалекості і приниження тощо. Оце і є російська культура. Це про те, що є русські і є вся інша чернь.
При тому, що культура тих же Ічкерії, наприклад, вона значно є різнобарвнішою, глибшою, ніж російська побутова культура, наприклад. Да? Ну, якщо ми там про високу літературу кажемо, це одна історія. А якщо ми говоримо про культуру народу, то вона ж в себе має цілі пласти і неписаних, фольклорних, складових тощо, то я думаю, що можна ту ж ічкерську, чеченську культуру виміряти декількома російськими. Але, знову ж таки, сама ідея того, що культури можна міряти, оце і є про історію, про виключність. Тому що в чому? В кілограмах, в джоулях її міряти, в сантиметрах. Росіяни не пропонують, чому її вимірювати. Вони просто кажуть, є руська велика культура, і все. Ну, звісно, Шекспіра, як це в Україні посміли його українською вивчати. Шекспір же тільки російською може бути, наприклад. Бо для імперського проєкту все, що є космополітичним, все, що є світовим, воно заходило через російську. І, направду, в Україні ми також були заручниками цього. Не знаю, як у вас, в мене був такий предмет, як світова література, в який була інтегрована російська література. І він складався, так не знаю, там 70/30, умовно, 70 вся світова і 30 російська. І таким чином ми в світ виходили через призму, зокрема, російської культури. Слава Богу, це вже був еволюційний крок. Ми вивчали її принаймні не як рідну літературу. Українська окрема, російська в частину світової. Але світова для нас була з перекосом в бік Росії. Це також ми виростали з цих штанішек імперських амбіцій Росії і наших національних комплексів. Зараз вже, слава Богу, що теза про комплекс меншовартості має під собою все менше і менше ґрунту. Ми, як українці, для себе відповіли на питання, хто ми. Хто я українець, хто ми українці. Ми ще не відповіли на питання, хто така Україна. Ми ще її відкриваємо, тому що країна – це про людей на територіях певних. І ми зараз знаходимося в етапі, коли ми про людей вже трішки знаємо, більше-менше, але тут всі базові питання закрилися, і на себе індивідуально, як спільноти. Ми вже говоримо про корінні народи, наприклад, абсолютно не в імперській матриці. Ми говоримо про національні спільноти. В нас вже немає меншин в Україні як таких. Ми вже як держава говоримо про те, що українці мультиетнічна нація, і в нас багато спільнот. Ми визнаємо їх як абсолютно невід'ємну частину. Ми вже розуміємо про те, які наші цінності відрізняють від наших сусідів. І що таке українець як європеєць. Ми теж здебільшого вже можемо сформулювати, що ми привносимо в Європу, чим ми відрізняємось від інших європейських народів, але при цьому, що нас робить європейцями. Але ми ще не до кінця відкрили свою власну територію, і відповідно на цій території, щоб говорити про державність, ми маємо знати цю країну. І тому ми дуже прискіпливо зараз вивчаємо нашу історію. Скільки блогерів з'явилося, які говорять про певні, відкривають нам, перевідкривають певні визначні постаті української літератури, культури, історії, державотворення, воєнної справи. Ми їх з кисточкою, з пензликом, перепрошую, відчищаємо від нальоту історії, від імперського бетону, яким заливали їх, відбиваємо долотом. І знаходимо, де там що наше. Ми вивчаємо історію наших міст, громад. Зараз виходить ціла низка романів по Україні, які описують 20 століття, 19 століття в Чернівцях, наприклад, на базі історії Чернівців, про Закарпаття і про трагедії людських доль століття Якова тощо, про трагедію людей, які впродовж одного століття пережили зміну декількох держав, не виїжджаючи за рамки одного населеного пункту, наприклад. Ви казали про те, що ми вже відповіли на питання про те, хто є українець, але не відповіли ще про державу. На вашу думку, звісно, що повномасштабна російсько-українська війна на ці ознаки, на властивості, ці ідентифікації, вона ж теж впливає. Повоєнні ознаки, властивості українського громадянина, українського суспільства, вони якими мають бути? Ми будемо травмованими. Не Росія створила українську націю, коли говорять, що Путін створив українську націю, або там завдяки Путіну зараз, де нічого подібного. Історія – це, з одного боку, іспит, який здає певна нація, відбулась вона чи ні. Якби ми не відбулися б ще до російського вторгнення як нація, то нас би вже не існувало б. Ми би склалися так, як нам прогнозував цілий ряд аналітиків внутрішніх і зовнішніх. Але ми проявили, що ми є.
заслужено є на мапі світу. А по-друге, це іспит, який фактично є наслідками цілого ряду невиконаного домашнього завдання. Коли ви не отримали залік автоматом, а коли ви накопичили цілу низку проблем, ви їх під килим замітали, ви не робили це домашнє завдання, ви не робили взагалі цю роботу. І тоді з'являється агресор, який каже, ну давайте спробуємо на міцність. Видається, що вони такий fail state, що в них стільки проблем, і ми так їх розхитували, нам вдавалося корумпувати, вдавалося все інше. І, відповідно, давайте тепер візьмемо і захопимо. Це наслідок цілої низки проблем, які були всередині. І того, що ми здавалися легкою здобиччю. Тому ми вийдемо сильнішими, безумовно. А виходячи з цієї війни, сподіваємось, ми вийдемо переможцями. Що таке перемога, вона також може мати різні свої компоненти, але плюс-мінус ми сходимось в єдиному. Для нас це повернення кордонів, для нас це забезпечення суверенітету над нині окупованими територіями, і це суверенітет над власним майбутнім, відповідно, це неможливість когось визначати за нас наше майбутнє, навіть якщо ми територіально цілісні і ми відновили контроль за територіями. Сподіваємось, ми будемо цим переможцями. Якщо ми переможці, то це вже означення того, що ми стали сильнішими. Інша справа, що ми будемо дуже травмованими, тому що війна змінює всіх. І навіть найбільш тилові території, і люди, які роблять вигляд, що війни не існує, на жаль, такі люди також серед нас є, і їх відсоток плюс-мінус по всій країні присутній. Тим не менше, і на них впливає війна, тим не менш і їх вона так само травмує. Тому нам потрібно буде вчитися бути більш чутливими до травм один одного. Ми будемо з дуже голеними нервами. Ми будемо з цілою низкою соціальних травм війни, тобто бажання знайти прості рішення, наприклад, складним питанням, яке посилюється війною, тому що війна – це завжди про чорне, про біле. Ця воєнна логіка, вона хоча і вивітрюється поступово, як ми відходимо від фронту, але тим не менш вона взаємопроникає сюди, вона експортується. Хоча дуже часто світ далеко не чорно-білий, і завжди потрібно співміряти пріоритети, завжди потрібно тримати декілька пріоритетів. Потрібно розуміти, на які компроміси ви готові піти заради ключового, головного, що визначає як пріоритет, на які ви не готові йти. Тому що з шашки на галу дуже часто можна благими намірами дорожку виставити абсолютно не в тому напрямку. І ми продемонстрували зараз, що ми з цілої низки проблем ХХ століття ми все-таки зробили висновки, і ми їх не допускаємо. Зокрема, через те, що це були наші травми. І ми зараз боїмося, наприклад, того, що в нас можуть просто перегидитись між собою еліти, і, відповідно, ми втратимо державність через те, що ми не згуртовані. І цей наш травматичний досвід зараз спрацював як елемент збереження нації і нашого опору Росії. Ми не повторили той патерн ХХ століття, хоча в культурі нашій він залишається, але навпаки ми з нього вистрибнули. Ми сформуємо нові абсолютно патерни і стереотипи. Але в будь-якому разі, я би зараз не казав би, якими ми будемо покомпонентно описуючи. Ми будемо іншими. І для нас зараз важливо під час війни вже відслідковувати, що в нас змінюється, і коригувати, щоб в нас не виросли рога і копити, як нашого ворога. Вбити дракона, стати драконом – це не про нас. Це не про наш шлях. І, слава Богу, в нас є ціла низка запобіжників всередині, щоб цього не відбулося. І ворог наш настільки ганебно негідницький, просто літературний образ, архетиповий образ, там, а можна сказати, навіть біблійський майже, або там інші писання в світі можна згадати. В кожному з них ми знайдемо таке уособлення тотального зла і всього того пороку, який існує. І от Росія просто по капірці іде, реанімуючи все те, що найгірше може бути. Тому стати таким самим чортом з такими рогами дуже складно. А по-друге, ця система дуже примітивна в них. Вона тому і ефективна, тому що примітивна, дуже проста. Ми все-таки більш складне суспільство зі складними відносинами, складними моделями побудови всередині. І так настільки примітивізуватися і деградувати, я думаю, що ми не встигнемо за час цієї війни. Все-таки ця війна для нас почалася ще століттями тому. І якщо ми за цей час не стали схожими на росіян, а в цілій низці окупації, знищення державності на нашій території тощо, то я думаю, що і зараз нашому поколінню, я не думаю, що випала така участь взяти і в цьому перещеголять всі покоління до нас і взяти і перетворитися в росіян. Тут я якраз спокійний. Я думаю, що їм це не вдасться, тому що, знову ж таки, я, наприклад, як представник корінного народу, там, пам'ятаю, да?
розповіді і отой історичний досвід, який мій народ зазнавав від тих самих росіян. Про інформацію хочу трохи з вами поговорити. Ви в одному зі своїх інтерв'ю говорили про те, що дуже важливо, щоб на окупованій території України доходила українська інформація. Якщо говорити про Крим, відверто там домінує російська інформаційна пропаганда. І ця інформація, за вашими словами, має нести певні наративи і певну призму. Які саме наративи ми маємо туди доносити? Давайте я зараз все не буду перелічувати, але давайте Хоча б, перше. скажімо, топ-5 основних. Перше, взагалі, має бути інформація на окупованій території. І перше, вона має бути будь-яка. Тому що для нас важливо що? Джерело, канал інформації. І заради цього може бути інформація абсолютно різна. Ту, яку готові чути, умовно кажучи. Ну, зрозуміло, що вона не має бути деструктивна для нас, але вона може бути навіть нейтральна. Умовно кажучи, прогноз погоди, інформування про події, якесь абсолютно в нейтральній манері, мультики, що завгодно українською мовою, просто мультфільми. Будь-який канал інформації, який в нас туди буде, це чудово. Він нам знадобиться в певний момент. Друге, там, де ми можемо не в мінус до існування каналу інформації, де ми можемо використовувати ці канали для задачі наративів, ми маємо це робити. Десь на 1%, десь на 0,5%, десь на 100%. Різні канали дозволяють різний ступінь, скажімо, їх наративізації. Зрозуміло, що перша історія – це Крим – невід'ємна частина України. Якщо ми говоримо про Крим. Україна повернеться в Крим, як це відбувалося і раніше. Тобто, перше – це про нерозривність. І цей наратив не в плані того, що Крим є Україна. Ні. Це означає, що вся інформація про Україну з включенням Криму. Наприклад, прогноз погоди, який в Україні показується, він показується і відносно погоди в Донецьку, і відносно погоди в Симферополі, умовно, або в Ялті. Ми весь час тримаємо рамку того, що ці території залишаються українськими. Не тому, що ми на цьому акцентуємо увагу, а тому, що вони по замовченню. В усьому, що стосується України, у України всі території однакові і однаково важливі. Друге, це те, що я сказав, що Україна повернеться, і тут вже специфічна історія. По-третє, це інформація про сам Крим. Ми маємо акцентувати увагу на тому, що є самобутнім, що, власне, Крим робить самим Кримом. Це і про корінні народи, це про історію Криму, це про національні спільноти Криму, тому що треба пам'ятати, що Крим – це і про українців, це Крим і про кримських татар, це і про греків, і про вірмен, і про грузин, і про азербайджанців, турків, і купу всіх, доходячи до того, що така велика увага, наприклад, і підтримка Україною з боку Британії, також, я думаю, на якусь толіку, але не могла б бути можлива без того, що Крим вписаний в національні міфи самої Британії. Кримські війни, розтягнутися тонкою червоною лінією про Балаклавську битву. Це те, про що знає вся еліта Британії, а подекуди не тільки еліта. Це в літературі прописано, в картинах про Байрона і описи Криму ним, і про багато чого іншого. В Британії, наприклад, Крим на мапах є. Вони розуміють, де це, що це, і вони собі уявляють приблизно, який там ландшафт, тому що вони в галереях ці картини бачили про Кримські війни. І ми маємо все це включати і розуміти те, що у нас має бути розуміння Криму. А ми маємо, тому що, якщо ми говоримо про інформацію про сам Крим, не тільки про поточку, це четверта історія, це не стільки про наратив. Це якраз через цю призму ми маємо інформувати про події. Але щоб дати цей наратив, ми маємо дійсно усвідомлювати, що таке Крим. Ми ж, як Україна, дуже часто і густо, впродовж багатьох років незалежності, ми не мали, де до сих пір, давайте чесно, ми не маємо до кінця сформованого власного образу Криму. Що це таке Крим? Умовно кажучи, яке таке середнє уявлення про Крим? Тобто українці, будучи довго час під російським колпаком, сприймають його ж теж як російську рив'єру. Зараз, мені здається, теж сприймається якось з такою трохи шароварщиною. Пахлава, море, чебуреки. Літня дача. Літня дача, так. Крим як дача. Ні, це чудово. Крим має залишатися рекреаційною зоною, в тому числі, і зрозуміло, що один з елементів про Крим – це як місце відпочинку. Але це не обмежується. А друге, ми ж
не підіймаємо пласти того, а яке місце Криму взагалі в становленні України було. Є один пласт. От якраз у мене було про це окремо до вас питання, якраз ми до нього дуже так круто підійшли. Повоєнна Україна. Звісно, що ми, враховуючи те, що ви казали, будемо іншими, будемо травмованими, будемо мати певні проблеми, які, мабуть, їх буде купа, до яких ми маємо готуватися, і просто щоб, скажімо так, не застало нас це зненацька, да, щоб ми були готові з цим боротися. Але ми будемо мати і деокуповані території, такі як Крим, які впродовж 9 років перебувають в російській окупації. Місце Криму в цій повоєнній Україні, яким воно має бути? Чи не буде залишатися це так само, як було до 2014 року, оцей такий регіональний патріотизм там, і що за перекопом нема землі, і що це щось таке провінціальне? Як, на вашу думку, це має відбутися? Все буде залежати від того, наскільки ми дійсно готові відповісти для себе, що таке для нас Крим. У нас виникне ціла низка питань, дуже складних. Я навіть можу зараз озвучити, хоча за кожне з них в мене тапкам кинуть. Наприклад, це питання, яке буде стояти рубо Кримської автономії. Чи ми залишаємо Автономну Республіку Крим? Чи ми не залишаємо Автономну Республіку Крим? Чи ми робимо національну автономію, чи ми не робимо національну автономію? Чи Крим стає областю пересічною, чи ні? І тут одразу виникає ціла низка питань. Якщо ми залишаємо Автономну Республіку Крим, то ми розуміємо, а чим вона підкріплена? Власне, до цього вона була підкріплена амбіціями Росії. Зараз цього нема. Ми собі уявляємо день, що Крим повернуто, і відповідно ми вже існуємо в ситуації, коли Росія не має можливостей серйозних впливів. Інерційні впливи будуть залишатися, зрозуміло, що з простою Росії, але тим не менше це наш сусід, нікуди не дінешся, океан їх не затопить. Навіть якщо там будуть низка держав, або навіть якщо там хаос буде, то вони просто будуть експортувати до нас хаос. Не збудуєш бетонну стіну і бетоном не зальєш. Але тим не менше. Автономна республіка. Ціла низка ризиків, тому що ми матимемо все одно перекоси демографічні, ми матимемо перекоси в свідомості, в гуманітарній політиці. Нам долати наслідки окупації, наслідки війни буде ще довго. А вони ж нашаровуються на те, що Росія де-факто окупувала ці території в світоглядному вимірі ще до того. І нам потрібно реанімовувати взагалі українство як таке. А українство в Криму це і про українців, це і про кримських татар, це і про цілу безліч інших етносів, які так само компактно присутні на території Криму. І відповідно, якщо ми тоді говоримо, окей, ми залишаємо автономію, але робимо національну автономію кримсько-татарського народу. І тоді ми можемо зустріти спротив як загальнонаціональний, тому що Крим для України на інтуїтивному навіть рівні це не про російську імперську модель, це не про Крим як якісь заморські території, які були чужі, і ми їх приєднали. Крим для України це так само, як Донецьк, так само, як Львів, як інші території. Це території, на яких відбувалася Україна. Це про хрещення, ось Херсонес, Софія. Це про Скіфську добу, яка є спільною і для кримськотатарського народу, і для українців. Це про Босфорське царство, відповідно, це і сторінка в історіографії, знову ж таки, становлення кримських корінних народів, але це і про греків, і це пов'язано одразу з усім Північним Чорномор'ям, чи над Чорномор'ям і багато іншого. І ми ці питання їх почнуть реанімовувати. І якщо ми на них не шукаємо відповідей в експертних, в професійних дискусіях, в світоглядних дискусіях з усім суспільством, правильно прокомунікованих, не даємо відповіді, то тоді будуть політики паразитувати. А як тільки почнуться політичні баталії навколо цього, то 100% знайдуться одні, хто будуть кричати, що Україна – це така сама Росія, тільки тепер Україна буде колонізовувати Крим із серії, і навішуть ярлики. Тому що відношення до того, що і у кримськотатарського народу, у частини його, буде до того, що ми вибороли для себе право, але російська присутність в Криму і українська присутність в Криму, вона абсолютно різна. Це затруть. А інші, з іншого боку, будуть кричати, які автономії ми отримали російсько-українську війну через те, що у нас була автономія. Що є абсолютною неправдою. Ми отримали автономію, тому що ми були слабкими як держава, і ми отримали російську автономію там, а не просто автономію Криму. Тут ви праві, що треба просто роз'яснювати ще, як у принципі. Далі? Якщо ми говоримо про автономію в тому вигляді, яка вона зараз є, якщо ми говоримо про автономію або якийсь автономний режим, скажімо так, я не розбираюся в цьому, не буду лізти, як воно має називатись, але, на мою думку,
якщо говорити про автономний якийсь варіант для збереження прав корінних народів, і, власне, в принципі, для збереження корінних народів, яких ми розглядаємо як частину політичної української нації, то це не про ніякий там сепаратизм. Ну, це знову ж таки, я переходжу до цих міфів, які, до речі, розповсюджуються потім про сепаратизм, всі ці страхи. Але, пане Олеже, саме українська держава, вона має право, не право навіть, а обов'язок піклуватися про своїх громадян і в тому числі про свої корінні народи. Бо у караїмів, кримчаків і кримських татар більше ніякої держави немає, окрім України. Ці народи, так само як і українці, формувалися на цій території, мова їхня формувалася на цій території, їхні державні утворення були на цій території, є частиною цієї держави і української історії загалом. До 2014 року ми бачили одну політику, мабуть, точніше, її відсутність повністю щодо корінних народів. Кримчаки, караїми пройшли оцю таку критичну точку, скажімо так, вони на межі вже фізичного знищення, на жаль, превелике. У кримських татар трохи інша ситуація, але теж, скажімо так, не дуже позитивна. Як має відбутися в цьому напрямку робота? Які помилки минулого наша держава, ми як суспільство не маємо допустити? Тут якраз я думаю, що еволюція вже відбулася і відбувається, і слава Богу, я бачу, що тренд правильний. По-перше, якщо цієї політизації не відбудеться цих моментів, тут я просто акцентую увагу, що взагалі всі ці питання вони мають еволюційно відбуватися в різних спільнотах і домінувати сили, які налаштовані на здорові підходи. І якщо говорити про корінні народи, то в Україні відбулося визнання їх як корінних народів, власне, взяті зобов'язання держави по їх збереженню, розвитку тощо. І ключове, що і серед народів корінних, і в української держави є відчуття того, що українська держава є материнською по відношенню до них. Тобто не мачухою, не просто місцем, де вони опинилися історично. По кримських татарах ми бачимо, що Україна, починаючи від політичного рівня, державного, наприклад, кодифікація кримськотатарської мови, і просування її навчання в навчанні, це захист на міжнародній арені, це її репрезентація в ООН на майданчику найвищому і багато інших елементів, які Україна робить і взяла на себе навіть нормативне зобов'язання, прийняла відповідні підзаконні акти, закони, унормувала. Україна визнає те, що захист і розвиток кримсько-татарської або культури кримчаків, кримців української, або Кремли. Тут також я зараз, якщо зайду в цю сферу, то одразу потрібно специфіку розуміти кримськотатарського народу, як він формувався, які є групи всередині. І коли я кажу Кремли, мені кажуть, що тільки одну групу. Ну, ви ж знаєте, що всередині самих кримських татар ще точаться дискусії. Але я терпіти не можу термін кримські татари, чесно вам скажу. Тому що це такий радянський термін. Павловські татари, кримські татари, болгарські татари, всі інші. Всі, хто фактично є тюркомовні, всі татари. Ну, Російська імперія, вона дійсно назвала всі тюркомовні народи, які входили, скажімо так, до її складу, татарами. Це просто... Кавказькі татари, вибачте. І кавказькі. Це кумики, по-моєму. Да. Вони просто зачищали всіх і під одну гребенку і сказали, ви всі татари. От ми вас не розуміємо, відповідно, ви будете татари. Це також пережиток імперськості. І тут для нас також питання в тому, зокрема, і лексичне, взагалі, як називається самобутня ця спільнота. Ну, якщо кримські татари підходять кримські татари, без проблем, але я знаю, що і в кримських татар всередині є дискусія стосовно цього. І там один з моментів, це, на жаль, що в світовій історіографії і в нормативно-правовій базі світовій вже термін кримські татари забитий, і відповідно тут певний злам. Знаєте, як для дівчат змінювати прізвище, і потім всі документи потрібно перепідтверджувати з довідкою того, що от це дівоче прізвище і прізвище по чоловіку – це я одна та сама особа. Да? Безумовно, для України корінні народи є невід'ємною частиною українського народу. І це усвідомлення є як на державному рівні, так і, наприклад, на суспільному. Я не чув дискусії, наприклад, які б на вулицях би відбувалися стосовно того, що ті такі, а ті не такі, або конфліктів на цьому підґрунті, а не поодинокі якісь там придурки десь, які є по будь-якому питанню, а комусь кольор очей може не сподобатись, але системно немає. Доходячи до того, що навіть Євробачення, там, де голосують українці,
Тобто це не питання прийняття якоїсь постанови Верховною Радою чи рішення Кабінету міністрів, де можна сказати, ну це формальності. Ні, голосування. Від кого вперше на Євробаченні прозвучала тюркомовна пісня? Від Туреччини на Євробаченні? Ні. Від Азербайджану? Ні. Може від Албанії? Чи може від Молдови, де є гагаузи також тюркомовні автономні? Від України. Ні. Від України. І найголовніше, а чи в Україні це усвідомили взагалі? Ну, от, це було зроблено як крок політичний? Ні. Коли в Україні це взагалі зрозуміли? Коли Ердоган зателефонував і привітав Джамалу. І тоді всі такі, ух ти, а й вправду ж, це ж вперше. Тобто Україна, відправляючи пісню кримськотатарською мовою, не сприймала це як щось ексклюзивне, як щось таке дивне, як а от ніхто не зробив, а ми зараз зробимо. Це не був політичний маніфест. Це частина нашого буття. Ми це робили просто природньо, і ми навіть не усвідомлювали, що це щось унікальне. Ну, взагалі, Євробачення для України – це один з хороших маркерів того, як суспільство, наскільки ми є подекуди більш європейцями, ніж низка європейців. Ну, от вам тюркомовна пісня. А хочете до цього візьмемо темношкіра співачка. Коли Україна Гайтану відправляла на Євробачення, суспільство на цьому не акцентувало уваги взагалі і навіть не усвідомлювало, що це відбувається. А в Європі ще навіть не ставили питання того, що в нас тут від країн темношкірі будуть виступати тощо. А для України це абсолютно було природньо. Те, що африканського походження українка виступає на Євробачення. Або коли ми Травісті Діву відправляли Сердючку. Потім цілий хайп на Кончіті Вюрст був бородату жінку відпустили поспівати. А Україна до цього цілу Травісті Діву відправляла. І що українці виступали, що це ЛГБТ-пропаганда, ще щось? Ні. Для нас це гротеск, це шоу. Це частина нашої культури. І крапка, ми на цьому не акцентуємо увагу, як на чомусь такому, що політично маніфестуючому. Ні. Ми просто таке суспільство. І от зараз, я думаю, що ті, хто послухають це інтерв'ю, вони чи не вперше, може, взагалі задумуються те, що реально ж Сердючку відправляють, це ж Травісті Діву. Нічого собі. І ми, як українці, це робили, і всі співали, і танцювали під це. А коли Раша Гудбай звучало, так ми ще і всі аплодували. Так я навіть не задумувався про те, що дійсно пісня Джамали, вона була першою тюркомовною від України. Я зараз, спілкуючись з вами, про це дізнався. Пане Олеже, у нас залишається мало часу, на жаль. Про дуже багато речей, що хочеться з вами обговорити. Я думаю, що ми продовжимо, зробимо ще один випуск. Останнє питання, просто щоб зациклити випуск. Я почав з нашого ворога. Хочу ним закінчити. Я почав з того, що ворога треба досліджувати. На мою думку, от я певен, що у нас після перемоги, ну, можливо, вже зараз, але після перемоги точно, мають бути якісь вибудовані інституції, от просто які будуть досліджувати, аналізувати те, що відбувається в Росії, політичні якісь штуки, якісь суспільні процеси, щоб на майбутнє нас, знову ж таки, все те, що там відбувається, все те, що нам може загрожувати, не застало нас зненацька, як це було там в 2014 році, а я думаю, що для деяких навіть і в 2022 було зненацька. Що ви про це думаєте? Чи має це бути? Чи має бути це наукова діяльність? Україна має стати світовим центром по дослідженню постросійського і російського простору. Раз. Два. Ширше. В Україні ця проблема по всіх сусідах. Назвіть мені 10 спеціалістів по Білорусі. По Польщі, по Словаччині, по Угорщині, по Туреччині, по Молдові, по Румунії. І це я тільки назвав країни, з якими в нас є кордони. Морські або по суші. Ми ж не знаємо навіть власних сусідів. А скільки українських інформаційних агентств присутні в цих столицях і дають український погляд на події там, хоча б в Україну, вже не говорячи про давання українського погляду нашим сусідам. Я навіть не знаю. Вони існують взагалі? Ні, в нас формально існують, але в дуже малій кількості і дуже не в усіх цих столицях взагалі є присутність українських інформаційних агентств. А, наприклад, болгарське інформаційне агентство є в Одесі. Їх. Причому знаходиться в закуточку на Дерибасівській, фактично. Там, я не пам'ятаю, як вулиця називається, але з торца будинку, фактично. І в них є потреба, вони чомусь її усвідомлюють, що в Одесі має бути інформаційне агентство болгарське. Ми були абсолютно злочинно
не по розміру малими. Ми прикидалися не по розміру маленькою державою. І відчували себе такою. Ми не маємо права повторювати цієї помилки. Нам не треба роздувати якісь гіперамбіції. Я дуже боюсь, щоб комплекс меншовартості не перетворився в комплекс геополітичного снобізму, коли ми через губу будемо дивитися на інше. А білорусам не вдалося революція, а нам вдалося. А грузини не відкрили другий фронт, а Молдова не може Придністров'я звільнити. А ми от з Росією спротив чинили і не здалися, і так далі. Це все круто, але це не приводи для снобізму. Але це приводи усвідомити, що в нас є конкретні кордони, у нас є конкретні інтереси, і ми не маємо права скукошуватись до чогось меншого і обмежити себе в амбіціях. Ми не маємо права бути агресивними, ми не маємо права проявляти якісь імперіалістичні амбіції. Слава Богу, у нас в історії цього немає. У нас від цього є запобіжники в культурі. Але при цьому і не відчувати власний периметр, і не бути на мапі співвідносно нашим розміром, це дорого коштує нам. Зокрема, ця війна похідна від того, що ми цього не робили. Тому не тільки про Росію. Про Росію – це там, де Україна має бути лідером. Але ми маємо чітко по всьому нашому периметру вивчати світ, ми маємо мати свою політику по глобальному півдню. Ми маємо бути присутніми в Південному Кавказі, ми маємо бути присутніми в Африканському континенті, в Середній Азії, в Латинській Америці, всюди. Ми глобальна країна, яка може відігравати свої глобальні функції. Дякую вам дуже за цю розмову, за ці важливі тези. Насправді для себе просто відкрив дуже цікавих речей, є над чим подумати і як журналісту попрацювати. Дякую вам дуже, пане Олеже. Вам дякую, що додивились цей випуск до кінця. Донати на Збройні Сили України, допомагайте нашому війську і допомагайте наближати нашу перемогу.